Скоріше прогнати ворога або ще краще загнати. Про це мріють навіть на лікарняному поранені українські військові. Нині до лікарень Дніпра доправляють бійців з Донецького напрямку. Бо саме там, поблизу Бахмута, Солодара, Вуглегірська та Мар'їнки, точаться важкі бої. Здебільшого у воїнів поранення середньої важкості, хоча бувають і важкі травми. Медики кажуть, переважають мінно-вибухові травми. Проте все частіше зустрічаються і кульові поранення. Що говорить про почастілі ближні бої. Історія українських захисників, які виборюють нашу перемогу на передовій, далі в сюжеті. Ночі боліло? Так, де кожу знімали. Ну, вже краще по сравнению, чим з прошлим людьми. Все заживає потихоньку. Слава Богу. Старайся побольше ходити. Поранення військовий отримав у районі Новомихайлівки. Зараз на Донеччині точаться найзапекліші бої. Захисники розповідають, ворог гатить з усього озброєння, що має. Артилерії, гранатометів, танків, мінометів. І часто багато годин поспіль. Микола розповідає, вони були на позиціях. Їхнє завдання було спостереження. Але ворог їх виявив і почав обстрілювати. Вогонь по українських захисниках коригував квадрокоптер. З 5-го чи 6-го залпа снаряд потрапив просто в окоп. Один з побратимів загинув на місці, а його, каже військовий, врятувала інтуїція. Ти не слышиш виходу, ти слышиш от такий звук, бух, це ну, 2 секунди. Вот. І от я слышу от этот звук, і я розумію, що зараз він упаде вот прямо вот сюди, прямо передо мною. Вот. І за счет того, що я не лежав, а сидів, різко кинувся вправо. Вот так вот. Вот в окопі, там же ж вот это угол земляной. І мені посікло тільки ноги. У бійця мінно-вибухова травма нижніх кінцівок та багато осколкових поранень. Медики кажуть, чоловік був поряд з епіцентром вибуху, тому отримав такі важкі травми. Кілька днів тому йому зробили операцію, видалили ушкоджені ділянки шкіри на стегні та пересадили шкіру на гомільці. Дуже великий дефект ранення, тому зшити його звичайним способом, скажімо так, недостатньо можливо. Поэтому нужно, щоб этот дефект закрылся і зажив достатньо хорошо, нужна була пересадка кожи. Щоб не було отторжения ткани, щоб воно адекватно заживало, тому що самостоятельно воно би практично ніколи не зажило. Нині військовий одужує. Він вже може потроху ходити з милицями та навіть перевертатися на ліжку. Але на нього чекає тривале лікування та довга реабілітація. Треба щоденно тренувати м'язи, щоб вони не атрофувалися, говорять лікарі. Дістав поранення на Донецькому напрямку поблизу Бахмута і пан Олександр. Каже, ворог сильно озброєний і українські позиції під постійним вогнем росіян. Розповідає, прикривав побратимів під час наступу. Ми виконали задачу, зайняли. Трошки їх відігнали, як то кажуть. Ну і трошки і нас зацепило. Там же ж і кадировці, і вагнерівці. А мобіки це так. Ясно. Як поводить себе ворог? Як би вам сказати, в наглу. Буває таке, що я так стріляєш по них, прямо в них стріляєш. А він іде з нього тече, він по барабану. Зомбіру. Військові розповідають, Бахмут, Мар'їнка, Солидар – це найгарячіші точки на мапі бойових дій. Тому саме звідти сьогодні доправляють до лікарень найбільше поранених, говорять медики. Але попри отримані травми, військові, щойно їм стає трохи краще, вже прагнуть повернутися. Бо мета у всіх українців одна. Бо скоріше б їх прогнати, або ж загнати. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».